Я запрошую на сцену для вітання міністра культури та туризму України Михайла Леканяка. Голову обласної ради Анатолія Грицюка, голову обласної державної адміністрації Бориса Клімчука. Аплодисменти вам. Дорогі друзі, я маю тут написані слова, якщо ви дозволите, то я скажу від себе. Чи можна мені мікрофон радіо? Мені дуже приємно, і я відверто хвилююся знаходитись на цій сцені. Я хочу щиро привітати цей прекрасний колектив 70-річчям. Я хочу сказати, що я почув слова від колег-артистів, як міністр, як артист від артиста. Для мене це дуже приємно і зворушливо. Дійсно, я закінчив Київську консерваторію. Я працював у різних колективах, в естрадних, фольклорних, я працював в класичних, в оркестрі. І всі проблеми я знаю зсередини. І я хочу сказати тут, стоячи на цій сцені, що скільки вистачить моїх сил, що проблеми мистецтва я буду вирішувати настільки, наскільки це буде можливо. Я це обіцяю тут перед вами і перед колективом філармонії. Я хочу сказати як міністр, що зовсім скоро буде прийнято закон про культуру. І це якраз торкнеться в першу чергу культурних працівників, працівників концертних організацій. Ми його приймемо. І слідуючий раз, коли я до вас приїду, мене запросили до вас приїжджати, я хочу сказати, що я з великою честю прийняв ту звістку, що я є куратором від Кабінету міністрів Волинської області. І я вже встиг сьогодні поїздити і по області, і посадили дерево, і були в музеї. Може, я сьогодні без галстука, вибачте, але я був настроєний більше попрацювати. І я хочу сказати щиро, що ми будемо зустрічатися. Щодо дуета «Світіс», вони себе скромно називають заслуженими артистами, але це тільки формальність. Вони вже давно є для всієї України народні артисти, правильно? А коли їх подадуть на це звання, я надіюся, ми його зразу оформимо без всяких затримок. Підтримуєте? А я ще хочу виконати маленьку приємну формальність і нагородити почесною грамотою весь колектив Волинської обласної філармонії за вагомий особистий внесок у створення духовних цінностей та високу професійну майстерність. Міністр культури ваш Михайло Куленя. Дякую! Дякую! Я думаю, дебют у нашого міністра вдався сьогодні на Волині. А те, що ми маємо куратора міністра культури, решту ми зробимо все самі. Правда? Спасибі. Цепелюк думає, що ми з Анатолієм Петровичем і з проктором будемо зараз. Є сценарій, ми маємо зараз нагороджувати. Давайте по сценарію попрацюємо. Почалася свистопляска, не зрозуміло. За багаторічну творчу працю, вагомий особистий
внесок у розвиток і популяризацію української культури і мистецтва та з нагоди відзначення 70-річчя Волинської обласної філармонії обласна державна адміністрація нагороджує почесною грамотою обласної державної адміністрації Брєдніву Ніну Павлівну, артистку камерного оркестру «Кантабіле». Грицак Олександру Васильівну, артистку хорової групи Волинського державного академічного українського народного хору. Лазуку Михайла Миколайовича, соліста-вокаліста Волинської обласної філармонії, заслуженого артиста України. Він вивчив гімн Литви двічі і один раз гімн Азербайджану, але вже все забувся. Але співав гарно. Вони плакали там в залі, коли він співав. Він, Василь, Алла Павлівна. І четвертий, хто був, Міша? Хто був четвертий? Де грамоту візьми? Оголошується подяка голови обласної державної адміністрації Дорощуку Віталію Степановичу, артисту хорової групи Волинського державного академічного українського народного хору. Чесно, сьогодні все чесно роблю, з самого ранку, бо з податковими займався, з іншими генералами. У нас з піснями з вами здорово, а з податками не зовсім. Але чесно вам скажу, якби я так вмів, як Михайло, я би послом не був і губернатором не був, бо я би робив цю справу. Бо я, знаєте, в житті буває, те, що ти дуже любиш, ти не вмієш робити. Я дуже люблю співати і танцювати, але зовсім не тягне від цього. Але є вони, тому давайте ще їм поаплодуємо.